Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 30 липня, вівторка. Сьогодні у випуску. Кримінальна справа не перешкода. Колишнє керівництво сумського «Беркуту», яких рік тому звинуватили в корупційному скандалі, далі працюють у міліції. Менше смороду та шкоди. Все сміття на полігоні в Краснопільському районі пересиплять, а полігон розширять. Екопоселенці 21-го століття. Близько 12 родин перебрались із міських багатоповерхівок на природу. Колишнє керівництво сумського «Беркуту», яких рік тому звинуватили в корупційному скандалі, далі працюють у міліції. Більше того, за словами членів незалежної профспілки, вони продовжують виживати з органів своїх колишніх підлеглих, які їх звинуватили. Чому, незважаючи на порушені кримінальні справи проти командира спецпризначенців та іще двох інших керівників, проблема залишається невирішеною, знає наша знімальна група. Ті, хто зверталися до обласного керівництва МВС, заявляючи про корупцію з боку командирів «Беркуту», вже рік оббивають пороги судів. Бо після того звернення їх на позачерговій атестації визнали такими, що не відповідають вимогам елітного підрозділу. Більше того, атестаційні листи на своїх підлеглих готував той же Малаштан, на якого і скаржилися беркутівці. Інший фігурант корупційного скандалу, колишній заступник командира взводу Ігнатенко, теж активізувався. Після того, як ми повідомили про корупційні діяння, і це продовжується, так як Ігнатенко, на якого порушено кримінальну справу, надає рапорти, які не відповідають дійсності, і накладається згідно цих рапортів дисциплінарне стягнення. Позиція начальника обласної міліції щодо цієї ситуації однозначна. У нас зачастую суд не может знать всех нюансов милицейской, скажем, деятельности. И то, что мы считаем, что это подрыв даже не то, что авторитета, а подрыв боеготовности, тем более такого подразделения, как «Беркут». Суд считает, что нет, это, ну, можно таким людям работать в «Беркуте». Мое мнение, допустим, нельзя. Колишній командир «Беркуту» Малаштан, головний фігурант корупційного скандалу, нині працює викладачем у міліцейській школі. Інші підозрювані – Ігнатенко та Романенко – просто понижені на посадах. А от Анатолій Рибалко був переведений до іншого підрозділу. Бувший командир підрозділу надавав атестаційні листи, тобто в атестаційних листах містилась інформація така, що я не відповідаю даній посаді, надавалась характеристика в цьому ж атестаційному листі, що я постійно порушую дисципліну, хоча після Євро-2012 було оголошено подяку, в якій зазначається за сумлінне ставлення до виконання службових обов'язків, там високий професіоналізм. Аби відстояти свої права, нескорені беркутівці створили незалежну профспілку. Але начальник обласного управління відкрито ігнорує її законні права. Іди жалуйся куди хочеш, поки я говорю здесь, буде один профсоюз. Як мені пропонує цей представитель великий Беркута, що говорить, а ви повинні согласовувати з профсоюзом, да, і як це буде виглядати? Я знаю, что мне нужно захватывать преступника, я должен собрать профсоюз, согласовать, могу ли я их туда отправить или нет, а после этого принимать решение. В постановах суду не йдеться про відмову беркутівців виконувати накази начальства. Там йдеться про ігнорування міліцейською адміністрацією елементарних норм законів України. А ось уривок розмови нинішнього командиру «Беркуту» В'ячеслава Драновського зі своїми підлеглими, записаною членами незалежної профспілки. Ви думаєте, що воно так вам останеться з рук зайдет? Воно вам не зайдет, бо на вас воно ляже на всю оставшуюся життя, це пятно. Ти ж вилетиш отсюди, як пробка, розумієш чи ні? Вылетишь ты отсюда. Потому что с таким отношением, с таким подходом к работе тебя терпеть тут никто не будет. Сам Драновський відзначився влітку 2004 року, коли міліція під Ромнами намагалася зупинити ходу студентів до Києва, які протестували проти об'єднання сумських вишів. Ігор Стрельцов, Валерій Ковленко, Руслан Павлов, АТВ. Менше смороду та шкоди на полігоні для складування твердих побутових відходів, які обслуговує обласний центр, приступили до пересипання сміття. Це дозволить зменшити утворення фільтратів, біогазів та запобігти самозайманню відходів. Крім того, планують почати будівництво вже третьої черги полігону.
Сміттєвий полігон знаходиться у Краснопільському районі. Його створили у 2007 році. На сьогоднішній день перша черга об'єкту вже заповнена та пересипана. На другий цей процес триває. Кожен ярус мусора, который достигает 2,5 метра, обязательно должен быть пересыпан. Для чего проводится пересыпка? Для того, чтобы, скажем, в летний период времени, чтобы не возникало самовозгорания бытовых отходов. И самое, наверное, главное, чтобы отходы находились в так называемых ячейках. Что предотвращает пересыпка грунтом, предотвращает попадання атмосферних осадків. Згідно з проєктом, перша та друга черга полігону розраховані на 8-9 років. Але через те, що роздільного збору сміття у Сумах ще немає, вже з'являється потреба у будівництві третьої черги. В будь-якому випадку придеться будувати третю чергу, але з учетом уже нових технологій, які применяються при будівництві полігонів, тут можна розмістити і ту ж сортировочну лінію, тобто і подвести свет. Сейчас выделено горсоветом финансирование порядка 300 тысяч гривен на проектную документацию. И планируется в 2015 году начать строительство. Також Сергій Котляренко вважає, проведення конкурсу з визначення операторів збирання і вивозу сміття значно подовжить термін дії полігону. В 2014 году заканчивается срок у наших перевозчиков «Мусон» и «Гринка». Будет новый конкурс. Будет отдаваться предпочтение тем перевозчикам, которые будут подходить системно. То есть вывоз, не только сбор, вывоз, но сортировка и переработка мусора. Друга черга полігону, яка зараз експлуатується, приймає щодня близько 220 тонн сміття і заповнена на 45%. Цього має вистачити приблизно ще на 2 роки. Дмитро Сімоненко, Віктор Васильєв, АТВ. Ні пуху, ні пір'я не залишили сумські правоохоронці міндоходів нечесним на руку підприємцям. Вони експортовували сировину, уникаючи більшої кількості податків. За даним фактом, відкрите кримінальне провадження правоохоронці конфіскували увесь легкий товар вагою 140 тонн і вартістю 14 мільйонів гривень. Проаналізувавши велику кількість вантажних митних декларацій, оперативники виявили ланцюжок пов'язаних між собою підприємців, які використовували тіньові форми мінімізації податків при вивезенні пуху пір'я за кордон. Достатньо серйозне уклонення від уплати налогів, занижена вартість в 5 разів, відповідно, тільки налогу на прибиль не доплатили в бюджет, не додекларували в бюджет, порядка 8 мільйонів гривень. Протягом 3 років одне з підприємств експортувало сировини на суму понад 50 мільйонів гривень, декларуючи при цьому обсяги у 10 мільйонів. При експорті цього пуха за рубеж, зараз якщо в Росію, в Польщу, в інші країни, теж була занижена вартість, ну і оплачено менше кількість налогів. Доначислен налог, зареєстровано кримінальне впровадження. Ведется расследование, в принципе, 212 статья, часть 3 относится к особо тяжким преступлениям, санкция до 12 лет. Для відшкодування збитків бюджету весь пух-перо вилучено зі складу підприємства, який знаходився у Сумах. За матеріалами прес-служби обласного управління міндоходів, Ігор Стрельцов, Руслан Павлов, АТВ. Вони проміняли комфорт на єдність із природою. Мешканці села Хильково Лебединського району називають себе екопоселенцями або жителями родових маєтків. Близько 12 родин перебрались із міських багатоповерхівок до незайманих хащ і садів, аби жити поруч із землею і в гармонії з собою. Дітьми асфальту називає себе подружжя Марини Нестеренко та Ігора Сапарай. 3 роки тому вони перебрались до Лебединського району. Почали лагодити будинок із дров та глини. Потім тут народився другий син. Поки обходимося, то тут хобі з медицини, ну, без услуги їхньої. Ну і все, що питаємося так, закаляємося, прорубь, босиком бігаємо по снігу, травками, якщо що, вилічуємося, як-то так вийшло. Може, серйозного поки нічого, но... поки Бог милував. Джерелами прибутку поселенців є чай із різнотрав'я, оцет та мед. Їх діти навчаються дистанційно, бо до найближчої школи йти дуже далеко. Ще всі разом відзначають свята. Особливо шанують День землі.
приймають багато гостей з міста. День землі взагалі офіційно святкується десь в травні місяці, але тут його святкують чуть пізніше, коли вже є дари землі, коли вже дуже гарно все, є яблука, є такі всякі вирощені людьми, і тоді цікавіше святкувати, ніж тоді, коли ще земля тільки-тільки прокидається. В унісон з землею і живуть, повертаючись до давніх традицій. Серед такої краси, говорять, і сон міцніший, і настрій завжди піднесений. Тут земля жива, трави, квіти, ми радіємо землі. І любимо все навкруг нас. В місті нема житті, розумієте? А тут жить не тільки нам, тут жить дітям, тут жити треба всім, як колись наші пращури жили. Що можна в місті в цьому скворечнику? А приїжджі діти вже не дочекаються, доки з мамою і татом залишать місто. Тут і друзі, і свята, і досхочу дарів природи. Буває, що хочеться вирватися на природу. В принципі, все остальне – це... Все пустяки. Головне, щоб було хорошо і цікаво, і весело. Разом влаштували перформанс і виставку власних виробів. Дерев'яні меблі, начиння, одяг, музичні інструменти. І для себе, і для всіх охочих. Ярослава Тюбка, Руслан Павлов, АТВ. Дружба – це наука, яка потребує неабияких зусиль та глибоких знань, принаймні так вважають психологи. 30 липня в Міжнародний день дружби запевняють, в наш час, коли люди живуть в режимі нон-стоп та борються за місце під сонцем, справжнє товаришування – це цінність. Виключити з життя дружбу – все одно, що позбавити світ сонячного світла. Так свого часу сказав Цицерон. Сучасні сумчани погоджуються з філософом. Говорять, часто-густо при проблемах звертаються не в службу довіри, а саме до друзів. В їх очах можна знайти і психологічну, і моральну, і навіть інколи матеріальну допомогу. Такий собі рятувальний круг. Друзі не рождаються друзями, вони становляться друзями. Цей чоловік має бути преданий своїм взглядом на нашу дружбу і так далі. Он, я за нього рискую життю, він за мене рискує життю. Моє замужество починалося саме з дружби. Ми вместе вже 6 років. І повода усумнитися в його іскренності дружби не було у мене. Для мене друг, моя жена, мої діти і мої собаки. Это самые хорошие друзья, верные и... Это очень актуально, и это, наверное, самое щирое, что может быть в этом жизни. Дружба. А сколько у тебя друзей? Двое. Трое. Они на мне на день рождения ходят. Хоробуду строим под деревом маленьким. Хтось шукає друзів все життя, комусь щастить самого малку. Психологи говорять, щоб знайти справжнього товариша, доведеться з ним пліч-опліч пережити і горе, і щастя. До того ж, запорука міцної дружби – взаємовиручка й терпіння. Людина, яка може мене зрозуміти, це швидше буде хто? Хто схожий на мене, та, в чомусь, в звичках, наприклад. Якщо навіть не в культурі, так, то, наприклад, в звичках. А, наприклад, навіть коли казати про фінанси, то людина одного фінансового рівня і зовсім, скажімо, вищого чи нижчого набагато, вона просто може не зрозуміти потреб іншої людини. Нерідко дружбу можна сплутати з любов'ю, додають експерти. Межа між цими почуттями занадто тонка, так як і кордони цих проявів безмежні. В таких випадках треба слухати лише серце. Ніна Паустовська, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину в мене все. Всього вам найкращого та не перемикайтесь.